Друзі, усім доброго та страшного раночку. Чому я вітаюсь саме так? Тому що сьогодні у нас велике свято Хеллоуін. І, звичайно, з вами, як завжди, о 10:30 гастрошоу «Гурманія». Поруч зі мною знаходиться мій... Страшний. Співведучий Сергій Богданов, бренд-шеф мережі закладів у нашому місті. Ну що, сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми готуємо щось пов'язане, я думаю, з Хеллоуін. А ще у понеділок, 25 жовтня, у нас було свято День макаронів. Тому ми вирішили поєднати ці два свята і приготувати що, Сереженька? Пасту і піцу. У нас сьогодні буде кровава піца. Кровава Мері. Окей. І у нас буде швидка паста з морепродуктами. Да, ми перше що будемо готувати? Пасту. Починаємо з пасти. І ми дякуємо дуже сильно нашому головному партнеру, там, де ми закуповуємо наші продукти. Це Файномаркет. Файномаркет – це супермаркет біля вашого дому. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Ти так швидко одразу набрав водичку. Воду в сковородку набираємо і чекаємо, поки закипить. Я просто звикла вдома готувати це у кастрюлі. Ти почав готувати у пательні. Для того, щоб спагетті нам у нас длинні, для того, щоб ми їх не ламали пополам, нічого, ми положимо рівно в діаметр сковороди. Чи є якась різниця у тому, які спагетті ми беремо? Ну, всі люди по-разному. Хтось любить спагетті, хтось тельєтелі, фарфалі, або пеперделі. Ви щось зрозуміли? Я ні. Ні, люди розуміють, люди, рожки, да? Бантики, о, бабочки. Да, вот це по-нашому, так, да? Да. Но людей приучують, производитель пише там спагетті, фарфалі, тельєтелі. Яичные тельятелли. Мы готовим спагетти сейчас. Паста есть, она может быть и лазаньей, и может быть каннеллони, есть такие фаршированные кольцо. Это я знаю, и лазанья. Лазанья есть, да. Поэтому нам подходит на данный момент к морепродуктам это паста. Мы готовим классическую пасту, спагетти. Взагалі я дуже обожнюю куштувати пасту. Особливо дві мої найулюбленіші – це карбонара, болоньєза. Правильно я говорю? Болоньєза, да? Це там або з беконом, або з фарш. Можете обирати, як хочете. У нас сьогодні буде така швидка страва. Так, а ми можемо вже зараз закидати? Так, да. Закидуємо спагетті. Усі, правильно? Так. Половину. Тільки половину? Так. Да. Вона ж розварюється, і виходить у нас... Довольно-таки большое количество. Вот примерно столько. Закидываешь, и все. Ти знаєш, от у мене завжди проблема, коли я хочу вдома приготувати спагетті, я не можу їх нормально приготувати, тому що ти закидаєш, вони починають у мене обламуватись. Можливо, я не такі якісь купую, звичайно. Сковородка широка, закидываем в сковородку, чтобы они не ломались. И варим пасту примерно, если это свежая паста, кто умеет дома делать там свежую пасту самостоятельно,
Я таких людей знаю очень много, которые любители приготовить самостоятельно пасту. Ти знаєш, а я навпаки думала тобі суперечити, сказати, хто буде вдома у неділю готувати пасту. Це так складно, дуже довго. Ну, некоторые люди там делают заготовку пасти, да, себе закладывают там в морозилку готовую пасту, а потом уже сварили 4 минутки и готово. Паста должна быть альденте. Обязательно. В нашем случае мы варим 5-6 минут. Альденте, да. Це майже готово. На зубок. На зубок. Да, на зубок. І, друзі, я думаю, що вже за інтер'єром ви зрозуміли, де ми сьогодні знаходимося. Це у найкращому рибному ресторані під назвою «Лобстер». Сереженька, ну я не можу просто краще сказати, ніж ти розповіси про заклад. Ну, ми обновили меню, ми додали от в меню пасту, ризотто, ми додали в меню піци, стейки. Тут можно уже прийти и не только насытиться рыбой. Да, рыба у нас приоритет, лобстеры у нас приоритет, mm-hmm. как бы это основа всех основ. Но по желанию гостей мы добавили то, что они у нас просили. Просили мясо, мясных mm-hmm. закусок, просили там пиццу, просили пасту. Пиццу мы делаем тесто, ферментируем его 48 часов. То есть оно 48 часов у нас выстаивается, и далее мы ее уже выпекаем, делаем настоящую неаполитанскую пышную такую пиццу с пышным бортом, но тонкой серединой. Це означає, бо він так смачно про це розповідає, що вже захотілося це скуштувати, тому ми усіх запрошуємо до ресторану «Лобстер». Наші спагетті готові. Розкажи, будь ласка, як треба правильно перевірити, зрозуміти, що вони вже готові? Можна просто достати одну спагетті, розвалити, розламати пополам. Якщо це вже середині, десь п'ята, що він... Якщо всередині угу. є тонка біла точка... Ні, я навіть не пробую. Да, тонка біла точка, то спагетті наші готові. Ми їх зараз відкладаємо на тарілку, щоб спочатку приготуємо соус і морепродукти, а потім додаємо уже готовую пасту, саму заготовку. Насправді я вам скажу, що така страва дуже швидко готується. І в обід, да, наприклад, її приготувати, тут немає нічого складного. Ну, і... можна зробити заготовку вдома, в принципі, наперед пасту сварити, і просто 3 дні в маслі вона буде собі. Смотри, ми додаємо сливочне масло, лук і немножечко растительного масла для того, чтобы температура была немного выше масла, чтобы сливочное не сгорело. А она не будет дуже така, знаешь? Добавляем, жирная. Нет, нет, мы добавляем смесь масел для того, чтобы увеличить температуру. Вообще, mm-hmm. кто хочет что-то из полезного, то масло авокадо. Оно очень высокотемпературное, выдерживает температуру до 250 градусов. И можна обжарювати на ньому. Ой, слухай, а скажи, от, до речі, мені цікаво, нещодавно моя подруга сказала, що вона смажить і користується кокосовою олією. Чи можна смажити дійсно на кокосовій? Так, да, звісно, можна на будь-якому маслі жарити. Ну, окей, на кокосовій олії. Тоді, які саме можна продукти? Тому що, наприклад, я нещодавно робила зажарку і смажила на кокосовій. І мій чоловік потім сказав, що воно все кокосом віддає. Невкусно. Не смачно. Ну, на кокосовому маслі можна жарити там сирники, блінчики, оладушки. Тобто там, краще все солодке, все, що стосується. Не обов'язково, воно може бути солене, там, наприклад, теж венську вафлю робити на кокосовому маслі. Я прям бачу, як я тут стою і роблю її. Ну, а чому ні? Смотри, наші лук і чеснок обжарились, слегка спасірувались, ми додаємо морепродукти. Морепродукти ви можете додавати будь-які, які захочете. Так, да, на своє усмотрення, ну, отличне сочетання два види мідій і креветки. І креветочка. Отлично, просто. О, як би ви знали, як, да, який запах у нас тут стоїть. Немножечко солі додаємо. Солью треба з морепродуктами осторожней, тому що вони мають свою собственну морську соль. Угу. І можна перестаратися. Лучше не досолити, чим пересолити. Довго їх смажити не треба, буквально пару хвилин. 3-4 минути в зависимості від температури сковороди. Я не делаю прям максимальну, где-то чуть вище середнього, для того, щоб їх швидко обжарити. Ой, так круто, як розкриваються у нас мідії.
Клас! Я ніколи не бачила. Мідія, при високій мідії треба чуть вище температуру для того, щоб вона розкрилась. Круто. Томати в собственному соку. Одразу туди томати. Блендером. Просто томати в собственному соку перебили блендером. Угу. І я добавляю ще немножечко томатного сока. Тоже 3-4 столові ложки. Мій улюблений момент, коли Сережа готує і щось розповідає, а я просто стою і насолоджуюсь цим моментом. Соус зробимо чуть-чуть тише і додаємо ще часть сливочного масла, для того, щоб наш соус приобрел кремову текстуру. І вже в готовий соус ми додаємо сахар, щоб збити кислоту томатну. Смотри, добавляем пасту в соус и перемешиваем. А можно, можно ее? Попробуй. А можно мне ложечку? Нет. У меня выйдет, я усе. Я не хочу, чтобы паста горячая оказалась на тебе. Она будет там. Нет, она будет на тебе. Класс! Паста хорошо смешалась. Выключаем нашу сковороду. Заворачиваем саму пасту на вилку. Круто. Це так апетитно виглядає, що в мене вже просто слюнки. Ставим, закручиваем пасту до конца и в тарелку. Аромат, да? Це дуже смачно. Это все игра сливочного масла, томатов, морепродуктов, жареного лука. Посыпаем пармезаном. И, как всегда, мой любимый микрорейн. Да, это ж ты любимый. Его можно побольше, зелени больше, будет вкуснее. Все, наша паста готова. Друзі, приємного смаку! Наша красива ароматна італійська паста з морепродуктами готова. Приємного смаку! Бон апетит! Сейчас мы пасту приготовили, приготовим пиццу с тобой, тесто вернее, а пиццу позже. Для теста нам необходима мука, высший сорт, просеянная, дрожжи сухие, соль, сахар, свекла и вода. Я пока буду смешивать ингредиенты, ты натри свеклу. У нас будет необычное тесто, свекольное тесто с необычным видом. То есть он будет иметь интересный цвет. Да, шеф. Да, шеф. Звичайно. Ну, пока простые заготовки, да? Мы так, учимся делать. Тут, да? На, да, на мелкой терке. Мы натираем свекло. Ненавижу це робити. В воду добавляем сахар, соль, дрожжи и свекольный фреш. Ну, пока ты его натрешь, конечно, будет долго. Прошла година. Катя, я тебе сейчас натирай. Помогу. Давай я помогу. Так, а навіщо ти мені тоді дав? Ні, давай хорошо, вже я буду. Хорошо, добій. Фреш теж будеш ти давити? Да, я вже доб'ю цю тему хорошо. Зі свеклою. Нам треба ложка. Щас. У нас все ж сьогодні програма ж пов'язана з Хеллоуіном, тому що ми готуємо такі страви. Ти любиш це свято? Ти колись його відзначав? Чесно, ніколи. А любиш це свято? Я не розумію його. Чи ти нейтрально до нього я ставишся? Я нейтрален, ну, воно прийшло недавно к нам. Я не розумію його. Просто це треба, щоб його, мабуть, праздновати, мені треба зрозуміти, поїхати в Америку, да, і зрозуміти, що це
за, ну, мені кажеться, це не праздник. В Америці Хеллоуін означає закінчення збору врожаю, і вони так зустрічають холода, зустрічають зиму. З 31 жовтня на 1 листопада. Ну, до того я не знаю. О, да. І було раніше таке повір'я, що саме у ці дні уся нечиста сила приходить по домівках, і люди переодягаються, щоб бути, типу, ну, щоб відганяти їх і бути також страшними. Ну, це як говорять. Смотри, свіклу потім ми на вафельну ткань, або вдома можна використовувати якесь любое подручне полотенце. Угу. Марлю нежелательно, тому що марлю розорве на части. І ми беремо через це полотенечко і віджимаємо фреш в воду з солью, з дрожжами і з сахаром. Тим не менше, ми покрасимо хорошо нашу піцу. Свекольного вкусу можна не переживати, не буде його. Чому? Тому що піца ж проходить термообробку. І цей свекольний вкус просто уйде. Смешиваємо. И этот просто вода, соль, сахар, дрожжи. Это все добавляем мы в тесто. И вымешиваем тесто. По тесту вообще в основном его можно сделать сегодня, чтобы завтра сделать пиццу. Почему? Потому что тесту по этой технологии, чтобы получилось там пышный бортик, красивая, вкусная, ароматная пицца, нужно отстояться 24 часа, а лучше 48. А слухай, скажи мені, будь ласка, от, наприклад, тут у лобстері у вас багато різновидів піц. Ти наповнення придумуєш, ну там, або, наприклад, 50% це стандартні піци, 50% ти якісь придумуєш. Ні, смотри, взагалі є стандарт, ну, як уже, не знаю, як стандарт, не стандарт, є понравившиеся там любимчики людям, там типа пицца с грибами, с курицей, пицца курица ананас, маргарита, да, это классика, там кто не любит ничего, кроме там теста и помидор. Ну и остальные пиццы, там вот у нас есть черноморская пицца, пицца с цацей. Ух ты! Жареные цацы, да. Есть там океаническая, морская, океаническая, там осьминоги, лосось, креветка, кальмар. Поэтому у нас есть там разные пиццы, там, грубо говоря, как ты сказала, 50 на 50. 50% наших, 50% любимчиков. Так, окей, я пропоную, поки буде вимішуватися тісто, згадати минулу програму. Ми готували там такі смачнющі роли «Каліфорнія і Філадельфія». І ми закриваємо рубрику від головного партнера «Файно Маркет» «Добрий сусід». Нагадую вам запитання, як з японської мови перекладається слово «суші». Суші перекладаються як маринована риба. Багато було різних відповідей. Я беру у руки мобільний телефон, заходжу на фейсбук-сторінку «Файно Маркет» і обираю переможця. Отже, ми вітаємо Тетяну Бордю. Пані Тетяна, дякуємо, що дивитесь нашу програму. І представник «Файно Маркет» обов'язково з вами зв'яжеться і нарахує такі бажані 100 бонусних балів. Вітаємо вас! Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Итак, тесто мы отправили ферментироваться, но у нас есть уже готовый вариант. Я тебе уже обвалил его в муке. Мне, будь ласочка, скалочку. Нет, руками. Все руками. Как вот в Италии. По-настоящему все. Да, шеф. Смотри, мы под заготовку насыпаем муки и немножко сверху насыпаем. И потом аккуратно отсекаем бортик от основной заготовки. О, таким як тісто, клас! Аккуратно отсекаем бортик для того, чтобы воздух остался в бортике, кислород. При выпекании он станет воздушным, а серединку мы выгоняем этот воздух. Мы потом разминаем пальцами до того момента, пока не влезет
полторы руки хотя бы в серединку. Отсікаємо. А, да, во. Так повітря виходить. Да, да. Угу. Я ніколи такого не бачила. Воно прям такими лопається пупиришками. Круто. Это все значит, хорошо проферментировалось тесто. То есть оно будет очень мягкое и пышное. И потом дальше еще це подсыпаем. Это сіпціоли так, ну, чисто расправляют. Да. И потом дальше мы раскатываем аккуратно его руками. Можно раскатать, на положить его на кисти рук и растягивать прямо на весу. Равномерно. Це задача прям зірочкою. Примерно діаметр там 25-30 сантиметров. Хто ні, ну я хочу спробувати, я ніколи такого в середньому не пробував. Это 30 сантиметров. Мені вже можна так брати, як ти? Да, можеш взяти. Все, і наша піца ось акуратна заготовка готова на кісті. Угу. Подбортик. І розтягуєш. Ух ти, да, розтягується. Можна і дотягнути от здесь, от по факту. Угу. Все, окей, зрозуміло. Зараз дотягую. Тепер беремо соус. Ну, примерно грамм 50. Ну, в тебе кругліше, у мене трошки інше буде. Розмазуємо соус по піцу. Так. Ну, у мене буде трошечки не кругленька, а іншої форми. Якраз моя піца буде страшненька, як для сьогоднішнього свята. Смотри, сир. Так, мені ж також, так? Так, да? Угу. На соус. Выкладываем сыр. Сыр сразу на соус, а дальше ингредиенты наверх. Почему так? Чтобы сыр не сгорел в печи, мы должны его защитить чем-то, ну, то есть продуктом сверху, который будет запекаться. Так, є. Ну, у мене буде побільше всього, більше. Так, у нас сыр зараз, да? Сыр. Угу. Так як з ролами у нас буде, да, примерно? Каліфорнія. Ну ти знаєш, сьогодні усе підходить до нашої програми. Хто зробить найстрашнішу піцу, той молодець. Хорошо, тільки у мене вкусніше буде. Так, і огірочки. А взагалі томати. Говорили раніше, що піца – це страва плебеїв. Вообще, чтобы они, ну, бо вона швидко готується. Вообще да, но потом, когда пиццайола уже, там пицца появилась основательно в Италии, один пиццайола так любил королеву Маргариту, что сделал для нее пиццу в виде флага Италии. То есть ух ты! Моцарелла, круто. Базилик и красный томат. И ну назвал шо? Эту пиццу в честь нее Маргарита. Нашу вот пиццу отправляем уже в печь. Друзі, поки ми очікуємо нашу піцу, пропонуємо відкривати нашу постійну рубрику «Добрий сусід» від головного партнера «Файномаркет». Отже, запитання цього тижня. Коли вперше почали згадувати слово «Хеллоуін»? Давайте вам буде така невеличка підказочка, у якому сторіччі. Хто перший і правильно відповість на це запитання, отримує 100 бонусних балів. Нагадуємо, ми переходимо на сторінку Facebook «Файномаркету» і під відео нашої програми відповідаємо на це запитання. Бажаємо вам успіхів! Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше! Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Ну що, друзі, наша піца вже готова. Моя страшненька, а вона взагалі не страшненька. Ну, яка ж красива. Ну і твоя так нормальна. Ну що, будемо різати? Да. Да? Давай. Ти? На. Ні, будь ласка, ти давай, ні, ти чоловік, ти давай, ні, будь ласка, свою, давай, давай. Я свою поріжу, а ти потім свою ріж. Смотри, як. Отлично. А ну тягнеться сир? Тягнеться, звісно, смотри. Все тягнеться. Якщо хочете скреативити, можете додати отак буряк, і вам буде щось таке цікавеньке. Ріж. Так, а ну я швидко зараз, як ти, оп. Один, два, три, так. Потім, так. Я такою штукою ніколи не різала піцу. Отлична штука, так?
Да, така швидка. Можна все, що угодно її різати. Так. Отлично. Як тягнеться вже. І... Тісто хрустить? Я ще не куштувала. О, як красиво. Я вже буду куштувати за кадром. Ми бажаємо вам гарної неділі. Обов'язково дивіться нас на телеканалі «Вітер», на YouTube-каналі. Ми будемо тільки раді, якщо будете писати коментарі, ставити пальчик угору. Ми бажаємо вам класно провести це свято Хеллоуін, десь потанцювати або вдома щось приготувати смачненьке. І зі мною сьогодні був Сергій Богданов. І найкраща ведуча Катя Лунгу. Друзі, ми вас дуже любимо. Бувайте, а ми пішли куштувати нашу Всім піцу. Всім пока.